Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував перед початком нашої передачі, ми говоримо про Київ, про нашу столицю в цій годині. І, власне, резонансна і вкрай важлива тема, бо стосується вона кожного з нас. Це наближення опалювального сезону. І от, власне, є проблема блокування рахунків енергокомпаній. Ми на цю тему час від часу в наших передачах говоримо, бо якщо продовжується блокування, то фактично проблема нікуди не зникає. А опалювальний сезон то наближається. І от як одне з іншим буде співставлятися, і що ми отримуємо на виході, столична влада, вона на випередження, можна сказати, грає. Вона створила антикризовий штаб для підготовки до зими. Які функції цього штабу? Що в його компетенціях? Все це будемо сьогодні обговорювати в нашій передачі. Петро Пантелеєв, заступник голови Київської міської державної адміністрації, є гостем нашої студії. Пане Петре, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що завітали. Традиційно працюємо в прямому ефірі. 223-09-71. Будь ласка, як і завжди, активно долучайтеся до нашої дискусії. Давайте трошки, може, так, ретроспективку таку. З чого все це почалося, оцей сир-бор? Тобто, був законопроект, який мав розблокувати ці рахунки. Президент, я так розумію, наклав вето, бо Верховна Рада, очевидно, проголосувала. І зараз якийсь цейтнот виникає. Як на національному рівні взагалі? Яке там розуміння проблематики? Ну, на міському ми розуміємо, що може просто не відбутися опалювальний сезон. А отам розуміють важливість ситуації? Прошу, будь ласка. Ну, якщо про ретроспективу, то почалося все ще до того, як от, події з законом, з ветуванням і так далі. Тобто, причиною і, як сказати, коренем зла стало ті взаємовідносини, які існували вже кілька років на ринку теплоенергетики і взаємовідносини саме між теплоенергетиками і постачальниками газу. У нас постачальник газу, по суті, єдиний був зараз, типа ринок газу, але все одно роль Нафтогазу залишається дуже вагомою. Так от, взаємовідносини були наступні. Ти повинен купити газ підприємство повинно купити газ у Нафтогазу. Якщо ти з будь-яких причин не своєчасно розраховуєшся, накладається штрафних санкцій і пені, які, розмір яких еквівалентний сумі борга. Так. Да, тобто, джерела для погашення цих коштів немає. Такі борги накопичуються, і потім Нафтогаз автоматично через суди вирішує питання накладання арештів на рахунки теплопостачальних компаній. От саме криза цих взаємовідносин, вона припала на початок цього року. Фактично, початок цього року, тобто перші арешти «Київенерго» отримала в лютому місяці. Ну, те ж саме можна казати про всю Україну, тому що 104 підприємства теплоенергетичних в країні в такому ж стані, фактично. Я думаю, зайве казати про те, що з заблокованими рахунками взагалі працювати практично неможливо. Тобто ввести нормальну діяльність господарську неможливо. Тим більше готуватися до зими, коли треба запланувати і виконати ряд дуже серйозних заходів, на які необхідні кошти. От, тому зараз розборки з законом – це вже наслідок. І те, що так зараз трапилось, я вважаю, що помилки і бездіяльність, скажімо так, була допущена ще раніше. Тепер запитання трошки глибше, з вашого дозволу. Вето накладати на закон може тільки президент. Його просто не підписує. Далі, щоб подолати вето, треба 300 голосів. Тобто тут вже м'яч на стороні парламенту. Наскільки в парламенті, а ви просто зобов'язані спілкуватися з парламентом в такому контексті, щоб розуміти просто, ну, настрій, да? Які там взагалі настрій, яке там розуміння? Люди, отам, народні обранці, наші слуги, грубо кажучи, вони розуміють, що все це ясно, що ви окреслили, але заручниками залишаються пересічні люди, пересічні кияни в даному випадку. Прошу, будь ласка. Так, дійсно, ми спілкуємося з депутатами. Ті, хто зараз в доступі, скажімо так, вони, в принципі, розуміють, ті люди, з якими ми є партнерами, і вони готові підтримати. Але щодо 300 голосів, звичайно, це дуже непросто зібрати таку кількість голосів. І ми, якби, відносимося до
цієї можливості, в можливості як ну, одної із. І паралельно пропрацьовуємо деякі інші шляхи. От сьогодні у нас відбулася зустріч з віце-прем'єром Геннадієм Зубком. Так. Разом з Віталієм Володимировичем була нарада така. Ми протягом 1,5-2 години ми цю тему пропрацьовували. І певні варіанти, певні шляхи визначили. От. І третій напрямок – це саме те, про що ви казали. Тобто на Бога надіюся, сам не плашаю. Ми створили антикризовий штаб для того, щоб приймати оперативні управлінські рішення відносно тих проблем, які зараз є з підготовкою до опалювального сезону. Зараз про штаб ми дещо детальніше поговоримо. У нас мені підказує з мобільного і глядач. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Київщина, Володимир. Прошу. У вас практично в Києві йде масштабне будівництво, а в Києві нема що пити, нема куди пісати, нема куди какати. Бортницька станція навіть після реконструкції не справиться з тими об'ємами. Це перше питання. І друге питання. Пане Сергій, у мене до вас велике прохання. Прошу. Ви, мабуть, пам'ятаєте, як у вас був представник компанії «Грінко», і він клявся і божився в студії, що Київ не возить по сільських свалках сміття. Учора ваші колеги, 2 плюс 2, дослідили сміття з Києва, яке везеться на глибоцьку свалку в Бориспільському районі, і порахували різницю, що рахують вони, списують вивезення сміття по цінам 5-го полігону, а тут платять зовсім інші ціни, і там набігає 40 мільйонів гривень. Шановні, дякуємо вам дуже, ми суть зрозуміли. Я, ви знаєте, я визнаю, може помиляюсь, але я не пам'ятаю, щоб саме в ту програму, яку я веду, приходив представник «Грінко», от точно не пам'ятаю. Щодо сміття, ну ми і цю тему обов'язково порушимо, а щодо Бортницької станції, теж, пане Петре, відреагуйте, прошу, будь ласка. Поки в нас все з цим нормально, це я вам, повірте мені на слово, розбудовується столиця, так, і біля Бортницьків там будується все нормально. Скільки це все враховано, оця дуже складова, гарне, прошу. Дуже гарне питання. Чому? Тому що дійсно є міф, що збільшується кількість саме хозфікальних вод, тобто щось є в цьому проблема. Насправді проблеми немає, тому що проєктувалась колись система приймання стоків київська зовсім на іншу потужність, яка приблизно вдвічі більше, ніж зараз по факту ми маємо стоків. Тому і Бортницька станція справляється, і нова станція буде справлятися. Чому так відбулося? Колись, ще коли в квартирах не було лічильників, дійсно було набагато більший обсяг стоків. От люди не економили фактично, підприємства не економили. Зараз, от, починаючи з часів запровадження масового квартирних лічильників, значно менше стоків. Водоканали від цього страждають, тому що в них менший обсяг, з чим працювати, менше грошей заробляють вони. Тому, от, тому з цим за це точно турбуватися не треба. Навпаки, ми зараз шукаємо шляхи для того, щоб завантажити існуюче обладнання. Так, тобто навіть, це так, міста-сателіти, які розташовані поряд з Києвом. От, працюємо над тим, щоб вони підключилися в нашу систему, і вона була якомога більше завантажена, щоб працювала з коефіцієнтом корисної дії більшим, ніж зараз. Щодо Грінка, так, я прокоментую. Так, у нас прошу, відносини з компанією «Грінко» в місті Києві завершились, мабуть, в році 2007-му. У нас ніяких взаємовідносин з компанією «Грінко» немає в наших структур. От те, що ви бачите, хтось везе сміття на якесь звалище, будь ласка, звертайтесь в поліцію для того, щоб перевірили, що то за сміття, звідки воно їде взеться, і так далі. Так. Тому ми не маємо до цього відношення і до компанії «Грінка», зокрема. 223-09-71, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Тепер дещо про все ж таки антикризовий штаб. Які функції, з кого складається, що можете, що не можете, як часто збираєтесь, чи будете збиратися, як будете, куди і в який спосіб ваші рішення доносити, на який рівень. Тобто все максимально детально, що можна сказати. Прошу, будь ласка. Суть проста. Штаб повинен контролювати ситуацію в місті відносно
підготовки до опалювального сезону і проходження опалювального сезону. Тому що ситуація після запуску, вона не зміниться, треба буде контролювати її. І в разі, якщо ми бачимо якісь передумови для виникнення надзвичайних ситуацій, оперативно приймати рішення і заходи, які можна назвати превентивними. Тобто на упередження спрацювати для того, щоб не допустити тих чи інших негативних проблем. Я таке зразу конкретне запитання. От енергетична компанія, наприклад, не заявляє публічно, але принаймні замислюється над тим, що якщо це питання непросте не буде вирішено, вона не буде давати, грубо кажучи, тепло. От як з нею можна вирішити, тут тільки два способи може бути, або якось домовитись, щоб вона його давала, тоді це буде фактично в збиток, а звідки ж тоді, оці всі кошти будуть ходити. Або вона його давати просто не буде. Наведу приклад. Так. Практичний. Якщо практичне питання, то і відповідь така ж сама. Так. Значить, дійсно, є проблеми фінансового характеру, є проблеми правового характеру, технічного і так далі. Угу. Тут ми говоримо про те, що для сталого забезпечення газом, постачання газу на наші ТЕЦ, необхідно відповідні виконати фінансові зобов'язання так. перед тим же НАКом, так. нікуди не дінешся. Ми, відчуваючи ситуацію, прийняли рішення на штабі про те, щоб проавансувати кошти наперед за тепло для бюджетних організацій на рахунки «Київенерго», щоб вони могли зараз вже закупити необхідну кількість газу, тобто законтрактувати газ. 250 мільйонів – це авансовий платіж. Для нас це не є проблемою, тому що все одно ці кошти до кінця року ми б їх витратили. Так. А зараз тактично це доцільно, тому що ми, отримавши ці кошти, «Київенерго» зможе законтрактувати газ. По-перше, законтрактувати, по-друге, за меншою ціною. От такі рішення. До маленьких рішень, наприклад, є якась ситуація аварійна, необхідна відповідна кількість матеріалу, і там її немає, і ми реагуємо так. на це. Тобто спектр рішень, він дуже великий, і чим ближче до опалювального сезону, тим більше буде таких рішень, в тому числі неординарних рішень, які нам треба буде приймати в будь-якому випадку. Ну, то вже по ходу будете так. дивитися, правда, які будуть виникати. Так. Але загалом, з огляду на те, що ми щойно почули від вас, то принаймні це добре, що знаходяться якісь варіанти, правда, вирішення. Тому що, так, коли от читаєш просто суху інформацію, таке враження складається, що, стоп вже просто, ступор, якщо так сказати, що опалювальний сезон під таким питанням. А не хотілося. Дійсно, опалювальний сезон під питанням. Під питанням. І не треба напруги нам з вами знімати, тому що те, про що ми почали розмовляти, взаємовідносини ці, вони сьогодні носять кабальний характер. Кабальний. Тобто є священна корова, у нас НАК «Нафтогаз» і всі інші повинні якимось чином підлаштуватися під її статус, а неможливо. Тобто сьогодні неспроможні тепловики виконувати ті умови, які сьогодні ставляться перед ними. І це об'єктивна реальність. Якщо це не міняти, ми сьогодні, може, тактично виграємо місяць-два, щось зробимо, як кажуть, на морально-вольових, але потім все одно нас ця ситуація нас дожене і буде ще гірше. На центральній владі київське лобі є. Я вже, по-моєму, якось і у вас в тому числі ставив це запитання. Я навіть не очікую якоїсь, можливо, нової від вас відповіді. Я зайвий раз порушую от цю проблему, тому що воно за логікою має бути в парламенті. Правда? Столиця – це все ж таки столиця. Да і сам парламент так само розташований у столиці. І так само депутати тепла то хочуть взимку, правда? Очевидно. Це ж логічно, я думаю, так? що хочуть. Да. І я підкреслюю, що ця проблема не тільки київська, а проблема тим національного більше. Масштабу. Так, звичайно, лобі, але ми бачимо, що інше лобі зараз перемагає, інакше б ми про це не говорили. Це логічно, логічно. Треба підсилювати і лобі, і публічний тиск в цьому питанні. Я думаю, що ми цим будемо в тому числі займатися. 223-09-71, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Є глядач, з'явився в нас, підказують. Прошу, будь ласка. Алло, доброго дня. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, і в мене таке запитання до вашого гостя. Так. У нас така проблема, по будинку там перед 10. У нас стояв лічильник тепловий, але минулого року нам нарахування проводили по квадратурі, по нормам, тобто. Тобто я хочу запитати, звертаючись до організації Євророконструкція, яка нам надає послугу, нам відмовили в тому, щоб нараховувати по лічильнику
сказавши, що у нас лічильник поломаний. Угу. Тому ми хочемо знати, чи Дніпровська наша колишня компанія має змогу відремонтувати цей лічильник. Чим самим мешканцям збирати вже кошти на цей лічильник? Дякую вам дуже. Да, таке життєве у вас запитання. Пане Петре, прошу, будь ласка. Якщо там можливість є, щоб глядачка залишила свій контактний телефон. Будь ласка, залиште колегам свій телефон, і це буде в будь-якому випадку краще. Ми перевіримо саме цей будинок. Ага. Якщо необхідно, підключимо і вас. І такі у нас випадки є, що долучаються будинкові громади до схоронності лічильника, до його утримання. І це, повірте мені, інвестиція дуже розумна. Тому ми перевіримо. Якщо необхідно, вийдемо на вас. Мер столиці, київський міський голова, заявив, зацитую, ми не повинні зірвати програму встановлення лічильників тепла у столичних будинках. Власне, було запитання про лічильники у будинках. Зараз ми на цю тему поговоримо, послухаємо мера і далі продовжимо. Якщо заблоковані рахунки, якщо підприємства не можуть робити випробувальні роботи, не можуть прокладати нові труби, підготовку до сезону, можу сказати, сьогодні вже зірвана. І я звертаюся до прем'єр-міністра і буду звертатись найближчі дні для того, щоб зробити все, для того, щоб рахунки були розблоковані і нарешті решт підприємства могли почати, отримуючи гроші, почати роботи. Ну, це, власне, те, про що ми трошки раніше говорили, що і мер готовий максимально долучатися до цього процесу, бо явно ж розуміє важливі ситуації. А щодо лічильників, яка зараз ситуація по лічильниках, прошу? Ситуація також складна, тому що чинники ті ж самі. Ми прийняли рішення про те, що частину лічильників, які були передбачені програмою «Київенерго», інвестиційною програмою, будемо ставити за рахунок міських коштів. Так. Ціна питання мінімальна. Ціна питання 40 мільйонів гривень. Це те, щоб підтримати цю програму, щоб ми 100% мали обліку в місті Києві тепла. Це для нас дуже амбіційна і пріоритетна задача. І ми розуміємо, що це можливість для киян скоротити витрати на оплату комуналки. Це так. Тому будемо це робити. От я кожен день провожу нараду для того, щоб зараз інвентаризацію завершити того, що зроблено «Київенерго». Ситуація ж наступна. Почали підрядники виконувати роботи, їм з ними не розрахувалися, вони покинули це на якійсь стадії. Хтось почав тільки проєкт робити і так далі. Тобто зараз достатньо складно це все зібрати докупи, але вже ми це зробили. І будемо виконувати роботи по встановленню лічильників, і до кінця року ми цю програму завершимо. Тобто до кінця року 100% ви плануєте, так? До кінця року плануємо 100%. Там залишиться якась кілька сотень будинків, де неможливо технічно поставити лічильники, говорили, але так, всі решта ми поставимо. 223-09-71, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Ну, от, знаєте, ми так живемо в постійному стресі, я скажу. Бо тарифи, не знаю, що буде завтра. Ну, так. Це цікаво для творчості, коли гість передачі не знає, яке буде наступне запитання. А для людини, щоб вона розраховувала своє життя, жити в постійному стресі щодо підвищення тарифів, це просто важко. От щодо підвищення тарифів на гарячу воду. Ну, ми платіжки як отримали, я вам скажу, настрою трошки так поубавилось, як кажуть у народі. Як взагалі влада в цьому контексті, яка позиція, що може запропонувати? Ну, колись там Київська міська рада голосувала за мораторій, але ж і я зараз з вами можу тут проголосувати за мораторій, тільки ж який буде, вибачте, де-юре результат, правда? Хоча позиція супер, так, ми її підтримуємо, але, ну, проголосувати, це ж не значить, що воно так і буде. Ну, от, чому вони взагалі підвищуються так, що люди просто, ну, за голову хапаються, і що в столиці, яка взагалі ситуація, як влада буде людям допомагати, якщо хочете? Прошу, будь ласка. По лічильниках. Дійсно, от гаряча вода найбільш от така показова з точки зору
підвищення тарифів. Ми прийняли рішення на останній сесії. Тут було раціональне голосування, скажімо так, наших депутатів, колег, щодо виділення коштів на встановлення лічильників гарячої води для малозабезпечених. Ну, це тобто добре, це близько 10 мільйонів. От, і це можливість фактично використовувати стільки тої води, скільки ти можеш, там вже економити якимось чином. Ну, вже і дивитися, але менше, це більше, так. Кілька там тисяч на встановлення таких лічильників багато хто не може знайти, тому що просто не дозволяє, доходи не дозволяють. Щодо решти питань, звичайно, тут треба не забувати про субсидію. Якщо держава дає такий інструмент, на який тим більше виділяються кошти в колосальних обсягах, треба цим користуватися. Це стосується оплати всіх комунальних послуг. І опалення, і гаряча вода, і холодна вода, все. Тобто не треба недооцінювати. Багато хто вже з киян оформив субсидію, і кількість сімей вже близько 200 тисяч. Це ті, хто вже отримує субсидію і значно зменшив свої витрати на комуналку. Крім того, ми продовжуємо встановлювати лічильники. Це ми про це говорили як один з технічних факторів для зменшення оплати. От і пропонуємо нові варіанти для зменшення комуналки. Ну, це стосується будинків, які вже самоорганізувалися навколо проблеми. Проблеми і утримання будинків, і оплати комунальних послуг. Це житлово-будівельні кооперативи і ОСББ. Сьогодні місто дає дуже пільгові, дуже класні умови для того, щоб будинок став більш енергоефективним і менше витрачав коштів. Ми з вами говорили вже про програму 70 на 30, де місто дає 70% на заходи з енергозбереження. І не так давно прийняли ми рішення про те, що підтримуємо державну програму кредитування заходів з енергозбереження, де ми 30% від тіла кредита повертаємо. Тобто ми порахували, що встановлення теплового пункту в будинку, який коштує зараз 200, а то й 300 тисяч гривень, який зменшує витрати тепла на будинок на 20-30%, реально вже зменшує витрати тепла, він коштувати буде кожній квартирі разово кілька сотень гривень. Ну, це можна, це можна. 100-200 квартир. Піднапружити, тобто, абсолютно, звісно, так. Це не тисячі, не десятки тисяч, правда? Не десятки тисяч. І це роблять будинки. Є вже успішні приклади. І люди значно зменшують свої витрати на комуналку. При тому не знімаючи, як кажуть, там вже останні штани. Тобто абсолютно адекватні кошти. І інвестиція для того, щоб і будинок більш теплим, так, більш комфортним. Так. І, звичайно, вже заощаджувати на комунальці вже на перспективу. Тому такі програми в місті також є, доступ до них є, і ми пропонуємо людям задуматися, будинковим громадам утворюватися, сусідам з сусідами переговорити, чи може дійсно об'єднатися, створити ОСББ. Не треба відмовлятися від ЖЕКу. ЖЕК може працювати і далі, але сам набуття статусу ОСББ дає можливість отримати оці пільгові преференції для зменшення оплати на комуналку. Тому зрозуміло, пане Петро. Не пренібрігайте, пожалуйста. Ну, логічно. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я телефоную вам Дарницького району. Прошу. Алло. Так, слухаємо. Да. Добрий вечір. Добрий вечір. Я телефоную вам Дарницького району. Наша адреса — вулиця Борисівська, 36. У нашому будинку вже 60 років. Але в нас, кажуть наші служби, є реконструкція, що в нас неможливо встановити лічильники. Ми отримали зараз, як кажуть, предварительної розрахунки, і будемо, нас нараховано по 32 гривні за квадратний метр. Ви ж розумієте. А ми пенсіонери. У нас достаток 4 тисячі гривень місяць на сім'ю. Так. Як же ми можемо сплачувати ці кошти? А підкажіть, будь ласка, як у нашому будинку можна встановити лічильники, щоб нам рахували тепло? Да, будинок старий. Це, в принципі, те, про що ви говорили, що не всі 100%, ну, фактично 100%, але ж от така от ситуація в людей. Що їм робити, що порадити, значить, прошу? В такому випадку буде застосовувати, якщо там ми перевіримо, якщо дійсно така ситуація, що немає можливості встановити лічильник, є варіанти, ми його минулого року вже обкатали. Це система нарахування
не від тарифу, а від фактичної температури зовнішнього повітря. Тобто так. Від погоди розраховується за формулами. І він наближає нарахування в таких будинках фактично до тих будинків, де є лічильник. І в деяких випадках навіть більш вигідний, тому що от ми побачили, що є категорія будинків, де лічильник не дає економію. Це сегмент невеличкий, але тим не менш він є. Там, де пропорція, там, де великі місця загального користування, площа місць загального користування, відповідно, небагато квартир. От у нас такі будинки колись будувалися. Тому треба просто подивитися на цей будинок, глянути на ситуацію. 32 не буде нараховуватися, а буде нараховуватися стільки, скільки, скажімо, наближено до адекватного якогось споживання, правда? Так, в зв'язку з температурою зовнішнього повітря. Зрозуміло. Таким чином. Послухаємо наступного глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Запитання у мене таке. Ви сказали, що на встановлення лічильників виділено 40 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, а чи не можна було б, наприклад, деяку суму взяти з культури, на яку виділена там значна сума? Мається на увазі на рік. І це вирішило питання. Подивіться, будь ласка, скільки виділено на культуру на 2016 рік. І ви все зрозумієте. Дякуємо дуже. Дискусійний момент, бо так, давайте, може, за світи тоді ще візьмемо. Це питання пріоритетів. Ми все ж таки робимо таким чином, щоб виконувати ці завдання без шкоди для якихось інших галузей. Тому що таке культура, якщо тут замість мене буде колега мій або керівник департаменту культури, повірте, він може кілька годин розповідати про потреби в культурі. От. Звичайно, я як, скажімо, людина, яка відповідає за свою сферу, я б забрав у культури і в будь-яку іншу галузь. Я розумію, що це не вихід, треба розвивати і паралельно нам треба просто подивитися, скільки, нам, принаймні, от мені б цікаво було би, щоб не дисонансу такого, розриву колосального не було. Хоча, з іншого боку, лічильники важливо, а культура взагалі це, як філософія пояснює, що таке культура? Це міра людського в людині, яка визначає розвиток людини як суспільної істоти, тобто міра людського в людині. Ну і про які гроші може йтися, коли це міра людського в людині, правда? Це дискусійний момент. Там кошти, це заробітня платня працівникам культури, вона там мізерна, якщо її ще не платити, нічим. 223-09-71, не так багато часу, але, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Ви сказали про енергозбереження. Є інформація, що столична адміністрація спільно з USAID запровадили гарячу лінію з питань енергозбереження. Що за лінія, як працює, хто може телефонувати, кожен, не кожен, теж, будь ласка, максимально детально. Фактично та інформація, про яку ми вже говорили, тобто кредити, тобто ці програми наші і взагалі консультації з приводу енергозбереження, вони можуть бути вами почуті в гарячій лінії, яку ми відкрили разом з USAID. Тобто це міжнародні партнери наші, які нам дуже багато допомагають в різних проєктах, в основному допомагають з точки зору комунікації, інформаційна політика, пропаганда, нормальне відношення до енергозбереження. Тому така гаряча лінія є. Я не пам'ятаю номер телефону, але на сайті міської адміністрації можна подивитися, зателефонувати і з будь-якого питання, яке стосується енергозбереження, отримати консультацію. Ми її будемо вдосконалювати, звичайно, відповідно тих питань, які будуть більше звучати від наших киян. І це ще один з засобів комунікації між міськими службами і громадянами, які зацікавлені в зменшенні витрат на комунальні послуги. Пане Петре, у нас десь 4 хвилинки, мені підказують, до закінчення програми. І тим не менше, яка ситуація з енергозбереженням стосовно дитячих закладів, шкіл, що планується, як взагалі робота триває в цьому напрямку? Прошу, будь ласка. Робота завершується. Основні об'єкти у нас до 1 вересня повинні бути вже введені в експлуатацію. Тим не менш, будуть і восени ще проводитися заходи з термомодернізації садочків на залучені кошти, вже не на бюджеті, ми залучили кошти міжнародних фінансових донорів на термомодернізацію. Багато роботи вже зроблено, тобто кілька десятків будівель,
шкіл, садочки, вони повністю термомодернізовані. І от одну з таких шкіл будемо в Деснянському районі, не в центрі, а саме от на Троєщині, відкривати, яка фактично отримала своє нове життя. І така програма, вона буде продовжуватися, оскільки для міста інвестиція в енергозбереження закладів бюджетної сфери, ми їх так називаємо, це так. Школи і садочки. Так, так, так. Це фактично окупні гроші. Ми витрачаємо на оплату енергоресурсів щороку колосальні гроші, і для того, щоб зменшити ці витрати, ми саме от повинні термомодернізувати. Що таке термомодернізація? Це встановлення теплового пункту сучасного, це утеплення стін, покрівлі, заміна вікон. Не просто на пластикові склопакети, які от ми звикли. Склопакет, значить, він не розбирачий. Ні, на вже спеціальні вікна, які дійсно зберігають тепло. Це нова система вентиляції, це система провітрювання в класах навіть. Тобто вже не треба буде відкривати вікно, щоб зайшло повітря свіже, а буде через автоматичний пристрій воздух заходити, виходити, при тому підігріватися повітря ззовні буде тим повітрям, яке виходить з класу. Тобто такі системи це серйозно, дійсно. Вони вже, ми їх приміняємо. Новітні речі такі. Це новітні речі. Тому також працюємо не над цим. Не можу не поцікавитися, я ще багато чого за логікою можу у вас запитати. У нас просто час немає. А от ви недавно заявили, що сміттєспалювальний завод «Енергія» має радикально змінитися, аби відповідати європейським стандартам. Щойно ви говорили про школи, про енергозбереження, чітко європейські стандарти. Щодо цього заводу, як там треба діяти, щоб це було, ну, комфортніше людям було? Так я сформулюю. Прошу, будь ласка. По-перше, екологічний аспект. Так. Ми закінчимо проектування газоочисних споруд, які плануємо розпочати будувати наступного року. От, а також взагалі концептуально зараз визначаємося з моделлю енергії. От, є декілька варіантів. І будемо в будь-якому випадку застосовувати технології, які вже спрацювали на Заході. Аналогічні заводи були побудовані свого часу в Чехії, в інших країнах. Вони вже модернізовані. Чому б нам не використати ці тим більше такий досвід варіанти. Є, правда? Звичайно. Ми от будемо йти таким шляхом. Пане Петре, дуже дякую вам за цікаву бесіду, за те, дякую що вам. До нас завітали. Дякую за таку активність всім нашим глядачам. Петро Пантелеєв, заступник голови Київської міської державної адміністрації, був гостем нашої передачі. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Зараз невеличка пауза, потім з наступними гостями на наступну тему. Будьте з нами.